Дуже щире вітання глядачам нашого ютуб-каналу, нашого телеканалу. Будь ласка, додавайтеся до нас, долучайтеся, ставте лайки, вподобайки. Давайте робити наш україномовний контент іще більше. Ну, тому що він нам всім потрібен. І саме завдяки ньому ми будемо, як то кажуть, геть від Москви. А це вже треба було робити. І от я зараз кажу геть від Москви, я вже кілька історичних наративів тут згадав. І це не просто так, а тому що зараз з нами у студії Дмитро Капранов. Це людина, яка є популяризатором історії, яка є письменником, яка ізучає, власне кажучи, нашу українську історію і робить її доступною для нас, для всіх. Вітаємо вас, дякую, що зайшли до нас у гості. Пане Дмитре, знаєте, я хотів з вами поговорити про багато тем, у нас не є багато часу, тим не менш, але перша тема, яка мене хвилює, зараз дуже і дуже популярні оці лекції з історії, української історії, становлення української нації Тімоті Снайдера. Це професор Єльського університету. Okay. Зараз багато українців захоплюються цими лекціями, знаєте, а в мене питання, а що в нас не було істориків, які про це розповідали? Чому цей Тімоті Снайдер зараз став таким популярним? Ну, по-перше, він з-за кордону, а з-за границі завжди ж самі вумні приїжджають, і що в нашому селі. А тут он хлопець, бачите, ще іноземною мовою. Значить, серйозно знаю, що Єльський університет, це ж цілий університет, а що у нас? Насправді, оцей формат, який він дає, це теж ж не науковий формат, це ж теж популяризація чистої води. Тобто, намагання звести... Це лекція для студентів. Оце мене дивує, чесно скажу. Тому що якщо лекція в Єльському університеті для студентів читається в такому форматі, то я вітаю знавців. Може, я сподіваюся, що це не історики. Я сподіваюся, що це комп'ютерщики. Я сподіваюся, що це математики. Загальні ядерні слухачі. Фізики. А, загальні слухачі. Ну, да. Я сподіваюся, що це, щиро сподіваюся, що це не історики. Тому що для істориків в такому вигляді історію подавати це безобразі повне. Абсолютно. Тому, ну, без заглиблення в контекст. Знов таки, дуже позитивно, що людина намагається от з цієї точки зору подивитися на перспективу, всі процеси охопити. Але, як це сказати, коли ти щось читаєш людям, ти повинен подумати, чим вони від тебе вийдуть, що вони далі понесуть. Ну, тобто те, що він дає, це набір штампів давніх. І навіть не склеєний між собою. Вони навіть один в один не переходять. Тобто це шкодить Україні? От зараз така подача лекцій, чи ні? Ну як, ну не допомагає і не шкодить так. Ну просто на тему України говорять. Ну і говорять, що Вальдемар, наприклад, з ним говорить, що це ж скандинавське ім'я. Вікінг. Да, хоча перший Вальдемар там зафіксований після того, як там з'явився Володимир. Тобто у них, так мовити, з'явився їхній слов'янського походження Володимир, і тільки потім зафіксоване ім'я Вальдемар. А пан, значить, лектор говорить, що це, значить, вікінг Вальдемар. Знову таке неорганічне. Якщо там Яріс, Лейв, там, да, Святос, Лейв, вони хоч кидає кінець, да, то Вальдемар, ну, вибачте. От. Чому це ж, на мій погляд, дуже важливо, щоб іноземці, особливо, якщо ми звертаємося або апелюємо до західного світу, до західної культури, то ми хочемо, щоб вони були в українському контексті. Ну, зрозуміло, що кожен українець, перш за все, це егоцентрист. Це нормально. Але ми хочемо, щоб вони були в нашому контексті. Як його тоді дати? Тут саме просто в десятку долбанули. Справа в тому, що як там вивчають історію, я говорити не буду, я не історик, вивчають хай як хочуть. Але популяризувати, робити історію доступною не можна як об'єктивну науку. Історія наука не об'єктивна, а суб'єктивна. На історію завжди є точка зору. Ми не можемо всі факти викласти, і ми відбираємо ті факти, які ми викладаємо, і складаємо їх в щось. Підбираємо факти. От ми коли робили «Мальовану історію», книжку «Мальована історія незалежності України», у нас постало одне питання. За яким принципом відсіювати непотрібні факти? Тому що фактів... Ну, безліч. І ти повинен відібрати якісь, так, і зробити із них конструкцію. І тому ми сказали, це буде історія політичної державності України, ідеї державності України. А все, що не стосується,
цієї держави. На ці факти ми звертати увагу не будемо, хочеться. Будь ласка, дивіться. І склалася історія. І точно так в публічній сфері історія повинна викладатися як історія, вже, пробачте, як літературна історія, ага. Да, з наративом, з сюжетом. Тобто повинен бути розвиток, повинна бути послідовність така, щоб вона в голову вклалася, як історія послідовна, і далі людина сказала, о, я пам'ятаю, цей сюжетний хід був після того сюжетного ходу, тому що він базувався на цьому. От, тобто нам треба не соромитися і сказати, у наук історію є український погляд. Як на українську історію, так і на світову історію, так і на європейську історію, так і на фрагменти. Ми з нашої точки української зору дивимося на історію і викладаємо це так. І вибачте, в необ'єктивності один кожного захід про необ'єктивність. Закриваємо тему. Ми необ'єктивні, і так і говоримо. Ми не тенденційні, але ми необ'єктивні. Кожен необ'єктивний, тому що відбирає факт. Ну, безумовно. А давайте кілька конкретних прикладів. От давайте, от перше, яким я хочу згадати зараз, це Грюнвальдська битва. Битва при Танненберзі. Ну, чому? Це ж фентезі. Ну так, але тим не менш, на ньому будується, ну, дуже багато, знаєте, просто, це навіть не міфи, а це наративи. Ну от як тут бути тоді? Ні, ну, ви розумієте, що справа? Оце ще теж хороша історія. От ми розуміємо, що для того, щоб мати уявлення про історію, битви абсолютно не потрібні. Тому що битва не просуває історію вперед. Жодна війна не просунула людство вперед ні на що. А що просуває вперед? Просуває комунікація, безумовно. Тобто питання, от реформація, Мартін Лютер, так. Трохи не сказав Кінг, не скажу. Мартін Лютер прибив, як ми знаємо, на церкві, і запалала вся Європа. Угу. Чим справа? Як могла? Давайте приб'ємо щось в церкві. От давайте зараз вип'ємо, напишемо, вийдемо. Вип'ємо теж хорошо, але вийдемо, напишемо історичний документ, приб'ємо його на, господи, на центральному соборі в цьому, на Михайлівському. І що, хтось плюне в нашу сторону? Не плюне. А якщо ми з вами згадаємо, що на момент, коли Мартін Лютер це зробив, уже Гутенберг свій станок запустив і друкував, і не тільки книжки, а, власне, і щось коротше. Ага. Ну, я не скажу про листівки, бо не дійшли, але міг одно, прокламації могли бути надруковані і досить приличними. А головне, 30 років працювала перша пошта комерційна в Європі, Турнетаксіс. Перша пошта. Раніше пошти не було. Раніше ти не міг написати листа, тільки передати з купцем, як з провідником. Має бути ще й засіб постачання цієї ідеї. Правильно. Так. Тобто, і головне, що зробив Лютер, він мав можливість, і він розіслав всі ці свої тези знайомим єпископам, риторикам і так далі, всі ці публіці освічені. І земля була вже, коли він зробив рішучу подачу, всі ці ідеї вже були засіяні. Тому що було як? Знову таки, Турнетаксіс, я дуже смішно дивилася карту Турнетаксіса і карту реформаційних хвилин. Мамочка моя. От все, що зараз протестанти, було першим охоплено поштовими зв'язками, причому регулярними. Тому що до того можна було або державна пошта, яка укази возила, або купецька пошта. Ну, тому, напевно, і вважається, це протестантська течія, це, знаєте, найбільш прогресивна. Ну, тому що листи писали. Все ж таки, давайте про комунікацію, якщо ми вже цю тему зачепили. Моя ідея, от особливо зараз, коли я дивлюся, от, чому ми почали з Тімоті Снайдера, на мій погляд, це не зовсім погано. Ну, тому що він так чи інакше розповідає про Україну, розповідає про історію України і робить її більш доступною для тих, хто сьогодні раптом почав цікавитися Україною і сучасністю України, і те, що Україна сьогодні веде війну, і так чи інакше Тімоті Снайдер, він доводить, що ця війна, вона є такі підвалини, які були закладені ще там сотні років тому, принаймні, якщо ми не кажемо там про тисячу років, сотні років тому, бо Україна була поневолена Росією, різний шлях розвитку, він там неодноразово наголошує, що це український і російський нарід, це різні народи, так чи інакше. Чи можуть європейці, чи там західні якісь історики, чи науковці популяризувати українську історію у себе в країнах краще, ніж би це зробили ми? Наприклад, давня Греція. Давню Грецію більш просували саме різні західні науковці, ніж, вибачте, греки.
Ну, це дуже часто, до речі, явище, коли власну історію недооцінюємо, не просуваємо. Справа там в тому, що сьогодні історики борються в своїй науці, точніше, в публічній частині, з привидами минулого. Угу. І от Тімоті Снайдер в тому числі. Тому що було знайдено Марксом універсальний двіжитель історії класова боротьба. Так. І так чи інакше, ця ліва ідея, не тільки у нас це обов'язково було, які класи боролися, і ми дуже сміялися, коли Хмельниччина, наприклад, буржуазна революція, кажете, а ну-ка покажіть мені буржуа одного в армії Хмельницького, який робив цю революцію, а ну покажіть клас заінтересований, ах, буржуазне. Так от, всі були навантажені цим, і тому історики, відхрещуючись від ліваства цього історичного, коли є універсальний двіжитель, а його нема насправді, вони взагалі зараз сказали, що тяглося. Тяглості нема. Ми накопичуємо факти. Ми накопичуємо факти, ведемо маленькі дослідження. Той написав тому, а той плюнув там. Оце в нашій історії і виходить. І не зв'язуйте, будь ласка, не зв'язуйте в єдину ланцюжок історію. Тому що він не зв'язаний. Це купа людей робили різні речі і все. Але я як математик все-таки за освітою, то я скажу вам одну страшну річ. Що наука відрізняється від ненауки. Одною якістю наука вміє прогнозувати. Так. Якщо історія не бере на себе функцію прогноза на підставі вивченого, то це не наука. Це архів, це збарняк, це склад інформації. А історія, на вашу думку, має прогнозувати майбутнє? Безумовно, безумовно. І на підставі тих даних, які ми зараз маємо, ми можемо спрогнозувати майбутнє України. Точно так, як кожна людина, яка подивиться на історію Російської імперії СРСР, вам сказала би, Росія нападе на Україну. Збройно нападе. Або, ну там, економічно, але насмерть. Тому що це об'єктивно так. Просто і зараз ми можемо з вами говорити про прогнози теж на підставі всього цього. Ну, наприклад, ми з вами говоримо, вперше з'явилися приватні військові компанії. А яке у них роль буде попереду? А ну давайте подивимось в історію, де там у нас були приватні війська. А ну розкажіть, що з ними було. Ну люди ж не міняються, розумієте? Ага, от ми беремо приклад, історія буде така. Приватні військові компанії коли з'явилися? Коли не було кому розібратися з сомалійськими піратами. Сказали, ну тут тільки повинні бути дикі гуці, які нічиї, тому що державні війська в Сомалі вводити нереально. Да? Значить, це повинна бути якась охорона, якась така потужна структура. Ну, вони легітимізувалися. А потім ти скажеш, стоять. А піратські напади на іспанські трансатлантичні? Це що, не були приватні війська? Що, все піратство, яке почалося, це що, не були приватні війська? Це що, були англійські державні? Потім їм давали, а починали вони як? Ну, тобто, все це було, і коли ми вміємо типологізувати явище і систематизувати, то історія нам допомагає зробити прогноз з хорошою вірогідністю його реалізації, розумієте? От в чим прикол. І в цьому плані однаково хворі, що вони на дисфункцію історії. Ну, тобто, а навіщо історія? Навіщо все це знати? Бездумне накопичення фактів, такого не буває. Знання не можна бездумно накопичувати. Знання накопичує, щоб використати. А інакше навіщо все це запам'ятовувати? Ну, а хіба це не дає нам якусь нашу ідентичність? Ідентичність – це теж питання прогнозу. Тому що, ну, грубо кажучи, історія, там, от ми це формулювали, це посвідка на проживання народу на своїй території. Логічно. Так? І ми говоримо, куди це, значить, буде розвиватися, і саме чому так сталося. І знов-таки починаємо далі, що, робити наступний крок. Робити наступний, ми говоримо, наша пісня, наша зброя, не вмре, не загине. Це прогноз, бо не вмерла. І ще не вмерла, і не вмре. Бо у нас є тенденція, да? Скільки там записали в 19 столітті фольклорних описів. Але я до чого веду? Я веду до того, що і вони хворі на це, і ми хворі на це. І наша задача зараз не хто за кордоном буде, а хто винайде нову конструктивну подачу історії, яка дозволяє новий підхід в історії, який дозволяє її зробити функціональною, а значить цікавою. Бо вчитися чомусь невідомо для чого – це дурість.
А вчитися зрозуміти, навіщо потрібна історія? Дивіться, у нас зараз поки що є такий головний мотиватор, це доводити навіть і самим собі, що ми не вони, ми не росіяни. Наша історія, вона інша, ми інші, мова інша, все інше, це не один народ, і наша історія нам дозволяє це зробити, тому що фактично на всі ці відповіді, точніше, на всі ці запитання вона має відповіді, чому ми різні. Чому ми різні? І коли сьогодні людина для себе бере історію як зброю саме боротися з деколонізацією, тобто боротися з колонізацією, те, що Росія, вона колонізувала колись, як ми кажемо так, що і навіть за сьогоднішня війна, яка відбувається, теж починалася як колоніальна війна. От ви згадали ці приватні військові кампанії, які якраз використовувалися саме в колоніальних війнах. І тут дуже цікавий момент. От ви кажете, а якою тоді має бути подача з одного боку, а з іншого боку, чи це може бути не тільки інструмент, і чи, можливо, інший якийсь мотиватор має бути? Мотиватор, перш за все, світогляд, власний персональний світогляд. Це тільки нам треба? Чи чому це треба всім. Всім. Обов'язково треба всім. Чому? По-перше, щоб розуміти власне місце в цьому світі власного народу, власної малої батьківщини. Тому що мала батьківщина і історія власної родини – це теж історія. У Роберта Пена Уоррена є такий роман «Вся королівська рать», і там є головний герой вчиться студентом, істориком, і отримує дипломну роботу, пише дипломну роботу на тему сімейних архівів, тобто листи з громадянської війни, і там той, хто писав ці листи, потім загинув, він їх вивчає і пише. А я подумав, а якби там на третьому курсі істориком, наприклад, всім дали завдання розкопати в архіві власний родовід і написати на цю тему курсову, особливо на темні місця, голодом, війною, масовими знищеннями по Січені. От таке предметне вивчення історії власної родини, чи це не обов'язкова вправа для кожного фахівця? Чи це не отой, як гімнасти, повиснуть, тренування стать? Таке, да. Так. Бо це предметна історія. І тоді не буде, що... Дивіться, давайте, я думаю, що глядачі, хто зараз нас дивляться, я думаю, хочуть почути від нас якісь конкретні приклади. У мене такий приклад є конкретний. Мій батько, він ГГУС, я про це неодноразово вже казав, з півдня України, це Бесарабія, південь Бесарабії, це Ренійський район. Ізмаїл, Рені, земляки. Так, саме так. І я історію свого гагузького народу вивчав в тому числі і через голод, який відбувався в 46-47 роках. Рідне село мого батька, яке до початку, до 39-го року, це взагалі була територія Румунії, потім туди совєти зайшли, вони звільнили це все, потім почалася війна, знову ж таки. І в 44-му році гагузький народ пережив свій, коли вже ця територія знову опинилася під владою радянською, вони пережили своє переселення, так само, як і кримські татари. Про це мало хто знає. Але місцеві архіви про це пам'ятають. Про те, що не дозволялося, скажімо, там займати якісь посади, не дозволялося служити в армії, був тільки так званий трудовий фронт, не більше. А в 46-му, 47-му в селі, де жило до цього десь 5 тисяч людей, залишилося 2,5. Вони всі просто померли від голоду. Але тоді було прийнято казати, що це не голодомор і взагалі не голод, а щось сталося. Поруч 5 кілометрів село, де жили молдовани, вони залишилися всі живі, нічого з ними не сталося. А отут майже половина села померла від голоду. І ти йдеш на кладовище, на цвинтар місцевий, ти бачиш ці всі могили, і ти розумієш, як ця історія відбувається. Але... до чого я це все веду? Гагаузи це пережили. І якщо ви знаєте, в якому стані сьогодні знаходиться Гагауз Ярін, територію Молдови, і вони всі, поголовно, всі проросійські. Як так? Вас же ж саме вони знищували. Чому ви сьогодні такі? Це пропаганда і це незнання або небажання знати свою власну історію? Пропаганда і незнання, небажання. Справа в тому, що... бути в Росії, наприклад, бути там татарином, башкіром, це трошки соромно. Тому що ти чурка. Тому що от ви так сміливо зізнаєтеся, що ви гагауз, заодно з цих. А в Росії так не можна.
Тобто, і крім того, це якщо я себе ідентифікую, наприклад, як українець, то що, що я, значить? Я, значить, повинен що? Навколо себе Україну мати в смартфоні, в книжках, в знайомих, в мові, культуру, історію. Все це історію, да. Я повинен українсько орієнтований. А в Росії за цим міфом рускості ховаються лінощі і небажання щось. Якщо я не хочу нічого вчити, знати, я русський. Тому що нічого не треба вчити, нічого не треба знати. Просто треба жити собі як ватник. А от якщо я роблю свідомий вибір і кажу, я чуваш, пліз, уже робота, не хочу. І вони самі жартують потім, нос плюски, глаз узкий, сам русський, пошкребі руського, вишкребіш татарина. Тому що вони, русський – це сьогодні невіглас. Це сьогодні людина національно не визначена. А людям, які, ну, наприклад, гагаузам, які русифіковані всі в більшості. Всі, так. Да, там поголовно. Та саме з болгарами, ми в болгарському селі росли, в цьому, в, теж в Одеській області, в Болградському районі. Ми все це дуже добре знаємо. У нас дід з Бессарабії, і ми зі здивуванням раптом зараз, тільки зараз зрозуміли, що у нас дід ногаєць. А чому вони? А завжди всі українці. Який тут ногаєць? Що? Або ж ногайцям небезпечно було бути, виселять. Так. Виселять на Кубань і поїде, хоча з Буджака на Кубань мало поїхало, але ну, принаймні з хати виселять. І вони всі різко стали українцями, а половина греками. А ті стали урумами, значить, тюркомовними греками, а ці стали українцями і зорієнтувалися. Тобто історія іще вчить виживанню, і історія іще вчить оцьому от мімікрії, коли бути от таким от русським безпечно. І оце от боязкість, небезпека бути національно визначеним, з одної сторони. А з іншої сторони, легкий шлях до того, щоб бути русським. Навіть, ну ви подивіться, як в Росії говорять російську мову. Ну там же без акцента не розмовляє ніхто. Там же тільки євреї без акцента розмовляють з наукових кіл. Там же тих, хто нормально знає російську мову, їх от так, тому вони наших і везуть. Історію України і історія, точніше, народів, які живуть зараз в Україні, так можна так теж казати, тому що багато різних народів, вони мають свою історію, і ця історія так чи інакше, вона вплітається в українську історію, і ця історія – це історія взаємодії різних народів. От не можна казати, от ми дуже часто, коли згадуємо про там, гетьмана Мазепу, от мене вразила одна історія про Івана Підкову. От ви знаєте, не знаю, чи знають глядачі, от я розкажу. Це людина, яка була гетьманом, але його брат був господарем в Молдові, тобто в Великому князівстві Молдовському. Тобто можна сказати, що наша це Запорожська держава, Козацька держава, вона дуже тісно комунікувала з різними державами, які знаходилися на цій території, з Молдовою у тому числі. І це наша теж спільна величезна історія, яку треба знати не тільки нам. Безумовно. Безумовно. І історія з географією, подружки не розли вода. О. А згадайте у підручники з історії, що там з географією? Всі карти в різному масштабі, тут нічого не поймеш, там нічого не... І жодна карта не тримає рельєфу. Я коли вперше побачив, як шляхи індоєвропейців намалювали через Кавказький хребет, так. Через Ельбрус, я собі просто уявив, як вози кочевиків ходили через Ельбрус. Ну, люди добрі, от є річка, ти її не перейдеш. От є гора, ти її не перейдеш. Географія, вона подружка історії, тому що коли ти подивишся на все це, і ще й з рельєфом, і зрозумієш, чому саме так, то ти скажеш, стоп, українці – це нація, яка сформувалася на річках, які течуть в Чорне море з півночі. Угу. І це спільна комунікація, яку потім продовжили до Балтики, але там уже балтська ділянка, да? І от українці – це ті, хто живуть і комунікують. Річка – це дорога. Найдавніша дорога – це річка. Що таке українець? Українець? От, хорошо, історично. Історично. Українці як нація сформувалися із людей, які мали спільний. Нація – це комунікаційний феномен, а не генетичний. Так. Нація – це про культуру, це про розмову, про це обмін інформацією, це про спільну систему цінностей. Так от, це хлібороби. І кочевики степові, які живуть вздовж річок, які течуть з півночі, впадають в Чорне море. А саме Дністер, Південний Буг, Дніпро, Кальміус і Сіверський Донець, ну, може, і Дон. Ну, Дон уже тече от так. Так. Да? От.
От на півночі, от так. Тепер говоримо, хто такий русський. Це теж комунікаційний канал. Але навколо чого він сформувався? А він сформувався навколо нечерноземної зони. Тобто тут землероби, чорноземія. Там не чорноземія, тобто збирачі. Культура, яка починала як збирачі, ну і промисловики, риби ловить, мисливці, бити, можливо. Да, мисливці, ну, сіль добували, все так, як положено, але не орали. В басейні річок, які течуть в Каспій, а саме Волга із заходу і Кама із півночі. Вони стікаються в знаменитому тепер городі місті Енгельс, яке було українською Слободою Покровською і прославилось зараз уже своїми літальними пригодами. Але вони течуть на Каспі, а Каспі – це дорога на Іран. Ну так, безумовно. А у нас дорога на Візантію, на Туреччину. І тепер, а тепер, скажіть, будь ласка, чи людина, яка все життя збирає гриби, ягоди, коли побачить, вона питає, хто їх садив? Ну, звісно, що ні. Вона не йдеться їх забрати собі? Ну, так. А тепер згадайте наші пральні машини і унітази. Це культура така, це не те, що вони просто розбійники. Вони збирачі. І неважливо, що це, якась там ягода чи там... Це Бог дав! Толстой, як казав, земля Божия! А наші говорять, на насіння треба залишити. Я забрати не можу. У нас земля моя і битви за землю, а у них Божа. І ви скажете, що ми один народ? Ну, звісно, що. Звісно, ні. Те саме з білорусами. Їхні річки течуть в Балтику. Їхні річки – це Німан. Їхні річки – це Західна Двина. Вони течуть в Балтику. І вони спілкувалися з ким? З шведами. Так. З вікінгами. Але тепер вони чомусь спілкуються не з ними. А тут і така собі відбулася культурна окупація. Безумовно. Безумовно. Та окупація міняє дуже багато. Ну, тобто, сьогодні можна викрутити руки в інформаційній площині особливо, і цензури, і пропаганда, і всі ці інструменти, які... Ну, перший цензор у нас, як відомий, це Наполеон. Да? Тобто, вплив на інформаційну політику, дресировані газети, значить, темники. Це Наполеон в Єгипті відпрацював цю технологію. Так? Да. Далі. У нас, коли з'явилася у нас ця агітація, це... Початок, тобто кінець 19 століття. Тобто, а ні, це не кінець, ні, це кінець 18, це коли ротаційний друк з'явився. Коли телеграф провели, коли ротаційний друк, тобто це 19 століття у нас, так? Да? Кінець. Да, і 19 століття у нас кінець. От там з'явилася дійсно масова інформація і з'явилася агітація як інструмент. Тобто уже маси такі. Ну, господи, із Америки можна сказати, в Європі почують. Із Калагрива можна сказати, Африка почує, бо телеграф є. От. А наступний етап пропаганда – це вже Перша світова і перерва між Першою і Другою світовою. Уже з'явилася теза, головна теза пропаганди яка? Новини і правда – це не одне й те саме. Тобто там була агітація, я от вас, да? А тут новина. Тобто вже маніпуляція з'явилася свідома. От три інструменти. Цим інструментом можна обдурити дуже багато людей, ну їх показує зараз. Але знов-таки, ми з вами ж про історію. Про історію, безумовно. Про історію говорю. От ми зараз просто обговоримо одну маленьку проблему і вже з вами пробіглися в історичному контексті. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, в якій стадії ми знаходимося. А стадія зараз у нас, так би мовити, ну, вже максимально комбінованих цих технологій. І ми говоримо, да, і білорусів можна осідлати, та, і українців можна було би осідлати, якби не одне але, яке називається національна зрілість. Зрілість нації як цільного організму, комунікаційна зрілість нації, спільна система цінностей. От те, про що ми говорили, українець не візьме чуже, бо він розуміє, що це чуже, і це, так мовити, культура. За зрілістю нації, ну, це фактично ви зараз кажете про створення політичної нації, так, українців. Українців безумовно. З великою літерою, так мається на увазі. Не нація за етнічним якимось там походженням. Ну, я теж вважаю себе насправді українцем. Ну, тому мама українка, отець батько гагаус, але ти знаєш, я вважаю себе українцем. Да, і ви себе ідентифікували як українець культурно? Саме так.
І про те, що багато хто, от у мене теж друзі є різних національностей, вони теж себе ідентифікують як українці. Вони вчать мову, вони вчать історію, вони вчать культуру. Я, правда, таку цікаву річ помітив, я, напевно, ви теж помічали, що дуже часто, зазвичай, ті, хто для себе вирішили, що вони українці, помічають більшими українцями, ніж ті, хто ніби народилися ними. Як таке відбувається? А саме тому, що нація – це комунікаційний і інформаційний феномен, а не генетичний. Угу. Тому що якщо я сказав, що я українець, я почну свідомо свою поведінку формувати. А якщо я тутейший, якщо я тутейший, то ти тутейший і є. І скільки там у тебе чистої крові нема, і хоч ти там від якогось походу ж Данила Галицького персонально, то ти не стаєш українцем. Бо нація – це комунікаційна штука. І дуже важливо розуміти, що це культурна, комунікаційна. Бо комунікації без культури не буває. Комунікація без культури – це хаос, флуд, в чому не можна розібратися. Ви ведете YouTube-канал, називається YouTube-канал імені ТГ Шевченка. Це дуже круто, насправді, я всім раджу підписатися, тому що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Пане Дмитро, ви ж читаєте коментарі, які вам там пишуть? І я собі просто уявляю, що там пишуть оці зайвохромосомні. Ну так, але ми намагаємося читати, конструктивно читати коментарі. Тобто, якщо це стандартна якась, ну якщо це стандартна лайка, ну як ми це робимо? Ми почали вчитися це робити на третьому курсі інституту, коли ми зрозуміли, що нам вчитися все життя, а для того, щоб вчитися, треба вміти вчитися. І ми почали вчитися. Тобто ми почали, одразу пішли на курси раціонального читання і розвитку пам'яті. З чого ми почали свою свідому освіту? Ну, тобто ми там вчилися на кібернетиків, а на кібернетик він же думати його учить. Ну, на третій рік вивчення через джук зрозумів, що треба навчитися вчитися. От. І ми зробили дві речі, які потім задали от всю ефективність нашого життя. Ми навчилися раціонально читати, не швидко, а раціонально. Тобто одразу оцінювати якість текста і розуміти, чи в глибину тобі треба, чи в глибину тобі не треба. Тобто не читаючи порядково, а просто фотографічно. От. І два, розвиваючи пам'ять, ми вивчили Кобзар Шевченка на пам'ять аж до гайдамаків. Тобто від Ревета Стогна Дніпро Широкий до Єреми Герштук Хамів Сину, розвиваючи пам'ять. Це нам задало дороговказ, в тому числі до каналу імені Шевченка. Тому що якщо ти починаєш з такого, то ти фінішуєш уже клятим націоналістом. От. І тому ми спокійно... Вже звинувачували вас, тому що ви клятий націоналіст. Ну, ми самі про себе так говоримо, тому що ми дуже послідовні. Ми, знаєте, от найстрашніші українські націоналісти – це москалі. Бо вони так, українці, вони веселі, з фантазією, а тут такий похмурий, вони ще ж не посміхаються. Москалі, у них нема культури посмішки, у них або регіт з когось, ну, тобто це... І для них посмішка – це значить, ти глузуєш з когось. Це було дуже важко до цього звикнути, особливо, якщо це Урал, особливо, якщо це там Поволжя Покам'я, а не якась там Москва чи Ленінград, бо там всяких багато. Так, я чому спитав за коменти у вас на каналі? Якщо вони щось вам пишуть, це означає, що вони розуміють українську мову. Ну, не завжди, тому що там чистоботи часто ходять. Ага. Але так, є такі, що розуміють, навіть українською пишуть. Навіть. Ну, Ольгіна працює, вона платить і за українську мову також. Ага. От. Але не так, щоб їх багато, тому що ми не роздуваємо це полум'я. А їм не цікаво. Тобто, і наші коментатори теж не роздуваються повністю, вони одразу ідентифікують. І це таке виходить вистріл, і це дуже дорого, кожен раз писати оригінальний пост. А якщо ти з кимось дискусію влаштував, то це дешевше, ти дорожче. Тобто тобі більше заплатять, бо багато постів непримусових. Тобто це просто гігієна інформаційна, більше нічого. Тему ви піднімаєте там не завжди легкі, я б навіть сказав би, зазвичай такі важкі теми. Ну, є, зокрема, так звана Волинська трагедія на Волині, яка сталася під час Другої світової війни. Я зараз не про це хочу говорити, так, а про те, наскільки це зараз важливо саме в контексті україно-польських стосунків, які сьогодні відбуваються, і прийняття історії. Ну, тому що ми маємо прийняти одне одного, можливо, пробачити і рухатися далі. Знов повернуся до одної штуки, щодо пробачити. Історія – штука суб'єктивна. І якщо у нас це герой, то у них може бути злочинець. І так воно часто і буває. Коли я бачу фотографії Пілсудського з Геббельсом,
І я знаю, що Пілсудський – це національний герой Польщі. Коли читаю про те, як Гітлер спеціально під час похорон на Пілсудського спеціальний ритуал проводив, тому що його був друг любезний, а у поляків він... Я що, їх прошу вибачитися? Яка мені справа героя? Я його оцінюю, так як я його оцінюю, з пацифікаціями, з переворотами, з дружбою з німцями, нацистами і так далі. Це я оцінюю. Вони його оцінюють як одного з авторів сучасної польської нації відродження Другої Речі Посполити. Бо це так фігура, я не знаю, кого із українських політиків навіть поруч ним поставити. Ну, тяжко, тому що не дотягують. От у Міхновського, наприклад, військових талантів не вистачило, да, там у Коновальця не вистачило політичних талантів, да. А це обдарований був і військово, і політично. І він такий, ну, дійсно універсально. Тобто не треба. Українці відрізняються від поляків тим, що у нас інші герої. Тим, що у нас інші цінності. Ну, у нас зараз є одна велика спільна робота. Безумовно. А що це заважає? Ви любите свою дружину, я люблю свою. І ми що будемо говорити? Давай, а Бог любить? Ні. Кожен любить свою дружину, а роблять спільну роботу. А хіба це роботу. Коректний, наприклад, зараз ви кажете? Абсолютно. Абсолютно. Ми любимо своїх героїв, вони своїх. А... І нам тоді треба не перетинатися з їхніми героями, розуміючи, що... Ну, як їх... не перетинатися? Просто не мати претензії до них, що вони погано ставляться до наших героїв. Добре, не мати претензій – це вже велика робота. Як це зробити? От, що до героїв можна мати претензії. Так. До людей, які їх шанують, не треба мати претензії. Угу. От різниця. Я, чесно сказати, ну так, між нами, глядачі, не дивіться. Я скажу, не дивіться, що щодо Волинської трагедії, захисна позиція – це от найгірше, що можна придумати. Це не ми, це там, а ви, що там, так далі. Ми говоримо, це була от у Петровича хороша позиція. Це була війна, крапка. Да? Людобойство ви називаєте, ми називаємо, це була війна. Мало того, там одночасно відбувалося і ще і всередині, ну, у Патині ще не було добре, ОУН. Всередині ОУН спроба монополізувати владу Клима Савура над всіми військовими частинами. Там був такий складний дуже період. Про нього дуже не люблять говорити історики, але політична боротьба всередині ОУН була. І політичні змагання, і інтриги були. І не треба про це забувати, це був дуже складний період. Знаєте, так само, як якщо ми згадуємо про політичну діяльність у 41-му році, зокрема про проголошення української держави на національних принципах, то не треба тоді вже забувати про 44-й рік, коли ОУН, УПА, вони практично відійшли від принципу саме націоналізму. Вони почали взагалі рухатися до демократичних якихось таких методів. Абсолютно. І врешті це призвело до того, що кількість людей, які пішли воювати проти ні, проти большевиків максимально зросла. Так, там була геніальна абсолютно революція. І, ну вже вибачте, але у нас є свій Пілсудський, але іншого періоду. Називається він Шухевич. Так. І от Шухевич, який зумів це діло, як то кажуть, в церкві вмістить, і зрозуміти, і перелаштуватися на УГВР, на президента Східняка Кирила Смака, на відсутність, покончили з концепцією Українська Соборна Самостійна Держава, оце ОССД, яка була з нацією, як провідником державної ідеї і так далі, і підійшли до держави вже в цивілізованому, сучасному світі, коли немає єдиного центру, а є, грубо кажучи, демократична основа. Це теж шляхи дорослішення політичної нації. Це її визрівання, так. Да. Тому що політична нація – це, точніше так, політичний вимір прояву існування нації – це існування, це питання безпеки. Тому що нація, коли сформувалася уже, а що таке нація? Це система авторитетів. Пам'ятаєте, в 14-му році, коли Майдан у нас був, ходили тут іноземні, як їх назвати, експерти говорили, у вас таке сильне громадянське суспільство, покажіть, де воно засідає. А ми говорили, от тут, ось одне засідає, от тут інше засідає, от тут ще трошки засідає. І, ну, насправді, громадянське суспільство – це часи десь Київської Козаччини, коли громада, великий чоловік, да? Так, громада піднімала повстання, тут громада повстала, там громада. А коли є вже нація, це вже не кожна окрема громада, а це нація інформаційно об'єднана зі системою авторитетів національних. І саме вони диктують моралі поведінку. І саме з цими критеріями ухвалюється єдине рішення. Тобто
І от нація так дивиться і каже, а тепер питання безпеки. Хто найбільш небезпечний для нації? Держава. Тому що держава може націю знищити, виселити, виморити голодом, заборонити і так далі. І що говорить нація? Цього ворога треба знищити, а значить очолити. І національна демократія – це для нації безпека. І тому кожна нація, коли дозріла до політичних вимог, говорить, я хочу національну демократію. Держава, яка буде працювати на націю. Держава, яку нація творить, весь час творить і відтворить. Бо держава – це ж не хата, що збудував стоїть. Знаєте, ще тему, яку я хотів би з вами підняти – це про те, я такої думки, от я хочу з вами про це поговорити, що не можна ставитися до історичних постатей, враховуючи наше ставлення до сьогодення. Ну, тобто, маючи на увазі, що ми маємо розуміти, хто, яка та чи інша постать знаходилася в якому історичному контексті. Ну, чи от можна порівнювати своєю міркою Хмельницького, враховуючи, в якої він був ситуації. Ну, тому що він хто Хмельницький? Зрадник чи не зрадник? Тобто, він нас під Москву, він підписав оці так звані Приясновські угоди, хоча їх насправді і досі їх ніхто не може знайти. Чи навпаки, як з Мазепою? Якщо з Мазепою вже трошки зрозуміло, що ця людина, знову ж таки, зараз багато людей, серйозно? Мазепа вчив Петра І? Так, він був його вчителем, це так. Тобто можна сказати, що взагалі Російську імперію побудували вихідці з України. Це теж буде частково правдою. Ну так, да, багато в чому. Ну, принаймні, вихідців з України весь час імпортували в Росію для того, щоб зберегти російський інформаційний простір. Ну, точніше, побудувати в 19 столітті, а потім зберегти. І зараз вони скільки мільйонів? Вже 3 мільйони наших вивезли. Ну так. От саме для того. Тому що їхні люди швидко розучаються говорити російською, говорять в абхазських школах на русських язиках. І навіть вдома таким от акцентом розмовляють. А наші приходять з слов'янським, землеробським, вибачте, наприклад, трендом, і в культурі, і в мові вони його задають. Саме тому наших туди і імпортують. Тобто це таке, як би сказати, досить динамічне питання. Тобто не можна, якщо ми з вами говоримо про історію, то ми повинні розуміти, що і досягнення або помилки і Хмельницького, і Мазепи, там, і Виговського, і Сірка, там, і Сагайдачного, всіх не можна розглядати не в координатах добре-погано. Їх треба розглядати в координатах наслідків. Спочатку можливості, а що він міг зробити, а потім наслідки. І коли ми говоримо, ну, наприклад, Богдан Хмельницький, круто, що він з козаками, з Січчю уклав союз і утворив Гетьманщину як державу війська Запорозького. Тобто Гетьманщина Хмельницького – це була конфедераційна держава, джерелом якого було військо Запорозьке. Це класно. Класно. Він зумів, він з'єднав, він все зробив. Далі. Далі він говорить, а тепер я головний. А військо Запорозьке буде у мене на посилках. Це класно. Ну, з однієї сторони, да. Ну, як би, держава повинна бути одна, якщо ми націю будуємо, да? А з іншої сторони, це призвело до руїни. Війна війська Запорозького проти Гетьманщини. Так. Яка скільки років була? Націотворча війна, да, в Штатах. Що таке націотворча війна? Це добре чи погано? От якщо ми добре чи погано, ми скажемо, да, а був варіант утворення єдиної нації? Загинуло багато людей, це погано. Це погано. Виникла історична політична нація, це добре. Але кінцівка шедевральна, коли Дорошенко передає булаву Сірку. І ми розуміємо, що це дві сторони, які ми так і зрозуміли, що, подожди, а мирився хто? Гетьман Січчю. А хоч раз Гетьман Січ виступали на одній стороні в цій війні, нам весь раз розказують, тут прийшли москалі, тут прийшли кримські татари, тут прийшли османи, тут прийшли поляки, тут литвини. А ми говоримо, стоп, а давай українські сторони подивимося. Вони весь час по різних сторонах. Може, це вони і воювали? Може, це вони, їм оцей символ, коли москалям показали 4 дулі, а Дорошенко не став перед московським капітулювати, а покликав Сірка і каже, от... Кашовий батько, на, от все, ми війну припиняємо, от я капітулюю. Це був акт, от власне, через кров, об'єднання, і потім той самий трюк утворив Мазепа із Костем Гордієнка.
Точно так, вороги воювали, один одного нищили, а перед спільним ворогом об'єдналися. Давайте тоді вже наостанок. Ви самі сказали, що історія, якщо це наука, то вона зобов'язана прогнозувати. Чи можна зробити наш прогноз от на майбутнє України, ну, скажімо, там, на рік, два, три, десять? Ну, на рік, два, три – це прогноз такий побутовий. Так. Давайте спробуємо зробити надовше трошки. Надовше. Справа в тому, що все, що я кажу зараз про націю, все, що я казав зараз про націю, має дуже поганий імідж в очах, так, ну, не ліберальний, скажу, така широка. І общественності, і слово «нація» намагається не говорити, тому що Гітлер і прочі, значить, Мусоліні, і прочі є нацистські рухи, які спиралися інформаційно на питання нації і натворили купу бід. Тому націю іще треба вибілити і національну демократію як оптимальний варіант існування нації, її треба іще впровадити в загальну, тобто припинити питання, як би це сказати, боротьбу мультикультуралізму проти національізму, і зрозуміти, що таке нація, що це інформаційний феномен, де її політичний контекст. І от Україна – це буде одна з ну, таких передових моделей, тому що у нас все це дуже бурлить. А коли такий темп обміну речовин, то все досить швидко видно. І на нас сьогодні будуть дивитися в плані побудови національної гармонійної держави, особливо з урахуванням кримців, гагаузів, болгар, греків, ромів і так далі, як органічної складової. От, там, тобто, де межа нації, а де межа політичної, а де межа от, власне, етнічної ідентичності. І як їх з'єднати? Ми ж ще класне, ми ж ще у нас на рідне, корінне мусульманське населення, різноманітне всяке, і ще й з тюркською, значить, мовою, да? От. І давай твори на цьому. От у нас буде таке випробування, а всі на нас будуть отак дивитися. Тому що це ж тобі не тільки емігранти. Це як, на вашу думку, ми пройдемо це випробування? У нас є шанс його пройти, і пройдемо 19-го. І побудувати нову модель існування? Да. І дати приклад нової моделі, конструктивної, яка розвивається. Раз. Другий прогноз дуже простий. Держава національна, її новий ворог, її старий ворог – імперія. Так. Зараз ми боремося зі старими ворогами. Національна демократія, як оптимальний спосіб, бореться з імперіями. Ми воюємо просто зараз. Але у нас є майбутній ворог, який називається транснаціональні корпорації. І ще один майбутній ворог – приватні військові формування, які є теж інструментом глобальним. І державі для того, щоб вижити, маленькі – Чехії, Естонії – треба бути сильнішою, ніж міжнародна корпорація. А як бути сильнішою за міжнародну корпорацію? Якщо у вас президент бере хабарі, вас в кишеню засунуть. Угу. Тобто ви, як національна держава, повинні забезпечити абсолютну, ну, як би так, не святість, а чистоту і первинність захисту своєї нації в своїй, це про корупцію, да? Тобто викреслити, це не інтерес Європи. Інтерес Європи якраз, щоб брали. Інтерес Європи, щоб в Німеччині не було корупції. А от щоб в Україні хай беруть, тому що ти знаєш, що скільки стоїть. Ну як можна робити бізнес в країні, коли невідома ціна вещей? А коли відома, ти знаєш, скільки треба дати, ти все робиш. От. А національна держава, вона починає ну, боротися всередині себе за це. І це буде дуже цікавий момент. От буде три таких нових. І головний виклик, який буде, збереження ідентичності в інформаційному глобальному просторі. Тобто українець і в інформаційному просторі українець. Щоб не треба було, ну, нація буде боротися, національна держава буде боротися за те, щоб не треба було припиняти бути українцем, щоб бути конвертованим. Зрозуміло. І мова, якою ти розмовляєш з батьками, вона повинна зберегти. От, до речі, один із лідерів гагаузів Тодор Арнаут сформулювала свого часу таку шикарну абсолютно думку, що кожен гагауз повинен знати гагаузьку мову, мову свого народу,
і українську мову, як мову держави, в якій цей народ живе. Безумовно, так і правильно є. От. До речі, дуже вона точно переклала турецькою Кобзаря. Ви знаєте, я знаю, що. Ні, ну, то свята людина, чесно скажу. Тож, от такі три виклики, які, власне кажучи, будуть створювати майбутнє нашої країни найближчі там 10 років. Так, а це в чому нам купатися, що нам працювати? Тобто не що буде, а що ми будемо робити. От як майбутнє передбачити. І історія, як там тут допомагає? Історія нам підказує, що робити. Історія нам говорить, от там за тим кустом снайпер сидить, а там мінне поле. І от, ну, стопудов. Я не знаю, чим він зараз озброєний, цей снайпер, але що він там сидить, це точно. І ваші вороги от такі, а чим відрізняється імперія від транснаціональної корпорації, це вже не важливо. Головне, що національна держава повинна зберегтися як зброя виживання нації, як інформаційного. Ну що ж, єдине, що я хочу побажати зараз нашим глядачам, цікавтеся історією свого роду, своєї землі, де ви знаходитеся, свого міста, просто своєї родини, врешті-решт, може так виявитися, що це теж дуже і дуже цікаво. Я вам дуже дякую, Дмитро дякую. Капранов, публіцист, популяризатор історії, ну і письменник, зараз був в нашій студії. І підписуйтеся, нагадаю, що наша зброя – цей момент. Це ваші подобайки, ваші коменти. Разом переможемо всіх!